Давай кажи кілька раз, мені скажи якось з іншим настроєм. Я не проти. Давай. Я не проти. Грай левіше. Я не проти. 12-річна Надійка Лях незряча з народження. Дівчинка озвучує книгу Анатоля Франца «Бджілка» та адаптовує її для дітей з порушенням зору. У цій книзі голосом Наді говоритиме принцеса Бджілка. Дівчинка, як справжня акторка, підбирає потрібну інтонацію. Каже, це для неї не складно і дуже цікаво, адже вже має досвід. Я вже озвучила попередні три книжки, правда, не знаю, чи вони вийшли. Над озвученням книги також працює львівський виконавець Ярослав Нудик. Каже, це буде як аудіовистава з монологами і діалогами. Аудіоваріант – це буде не просто книжка, начитана сухо, нецікаво, безколірно, так? А я вирішив, що залучити сюди акторів і в першу чергу акторів серед незрячих дітей. А вони є. У мене їх вже є ціла команда. Повірте, це я їх називаю жартома спецназ мій по аудіокнигах. Як працювати з незрячими дітьми в студії, тобто я читаю їм з відповідною інтонацією, тобто я їм пропоную інтонацію, так? А вони вже її повторюють. До створення аудіоверсій книг залучає дітей з усієї України, розповідає керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко. Такі аудіоверсії додають до книг шрифтом Брайля. Минулого року тут, у Львівському ресурсному центрі, надрукували понад 20 найменувань видань. Цьогоріч планують збільшити потужності завдяки новому обладнанню, яке отримав центр з ініціативи програми розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Великої Британії. Це для нас дозволяє, по-перше, забезпечити безперебійну роботу над друком публікацією книг шрифтом Брайля для незрячих дітей. По-друге, суттєво збільшити тиражі цих книжок. По-третє, збільшити обсяги. Наприклад, минулого року ми надрукували понад 20 нових найменувань. Загальний тираж склав десь біля 3000 примірників. Так? Я думаю, що тепер ми можемо наближатись до цифри біля 3 десятків нових найменувань. І врешті це дозволить забезпечити книжками більшу кількість незрячих дітей. Оксана Потимко розповідає, книги, надруковані шрифтом Брайля, розсилають в усі регіони України. Їх отримують не лише спеціалізовані бібліотеки, але й звичайні. У нас у Львівській обласній бібліотеці для дітей є більше 100 книг шрифтом Брайля. Ці видання дуже гарні, є і сучасна література, є і класична література. Користувачів, яким ми даємо ці книги, їх не настільки багато, але у нас є співпраця з інтернатом, з цим інтернатом, і для цих діток, для занять з ними ми використовуємо саме такі книжки. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.